У місті Вилкове на Одещині протестують рибалки. Сьогодні човнами вони навіть перекрили Дунай. Чого вимагали від можновладців і чому так радикально, з'ясували наші кореспонденти. Терпець урвався. Рибалки Вилкового на човнах виходять на середину Дунаю, шикуються та блокують українську ділянку річки. На таку акцію вийшли через місцевий делікатес – дунайський оселедець. Цієї весни кількість риби б'є рекорди. Такої не було вже років 20. Проте промисел під забороною. Зараз її можна ловити, а ми стоїмо. Стоїмо, вона йде. Вона от під нами тут проходять косяки селедки. А ми стоїмо, нам не дають її вилавлювати. Дві треті міста Вилкова живуть від рибалки. Заборона діє від 23 квітня, коли рибалки вичерпали ліміт на вилов дунайки – 450 тонн. Цей обсяг раніше затвердили чиновники. Якщо ж риби забагато, законодавство передбачає перегляд лімітів і видачу нового дозволу. Проте спливло вже 3 тижні, документи досі на узгодженнях, а оселедець їх не чекає. Рибалки звинувачують можновладців. Если они видели, что у нас идет интенсивный ход дунайской сельди, они должны были во время хода уже увеличить этот прогноз допустимого вылова. Они не должны ждать, пока рыбаки будут обращаться к ним. На мой взгляд, они не выполняют свои должностные инструкции. В Одеському управлінні Держагентства рибного господарства відповідають, роблять усе за процедурою. Просто на це потрібен час. А затвердити ліміт планують у 110 тонн і заспокоюють. Ловити дунайку можна ще протягом травня та червня. Був розгляд даного питання в Одесі на секції науково-промисловій. Далі це було розгляд на науково-промисловій раді Держрибагентств. Далі цей наказ був підготовлений, проект наказу, і направлений в Мінагрополітики. І враховуючи, що в нас були вихідні тривалі в травні місяці, це вже дуже багато зроблено. Та рибалки віри не ймуть. Сьогодні заблокували Дунай на 15 хвилин і дали чиновникам на затвердження документів добу. Потім погрожують перекрити річку повністю та безстроково. Ми будемо стояти, чекати, коли буде судно йти. Будемо перекривати, щоб якийсь скандал був. У нас виходу другого немає. Нас заставляють, це винуждають, щоб ми йшли на радикальні міри. Водночас, за даними Держагентства, нові обсяги у найкращому разі будуть затверджені лише наступного тижня, адже їх ще потрібно узгодити з міністерствами екології та юстиції. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці телеканал Інтер, Одеська область.